складається враження, що своєю діяльністю ця група намагається, ну так би мовити, створити бурю в стакані, навмисно затягуючи процес внесення змін до перспективного плану. Ну, річ у тім, що процедури пройдено, вибори в деяких відбулися і призначені. Для чого ревізувати? Мені, значить, вкрай неприємно, коли ви, журналісти, ображаєте простих людей і забираєте від них право, право їхнього права висловити свою думку. Розумієте? Бо це люди, депутати, це обрані народом. І всі хто-то кажуть, складається, коли адміністрація саботує цю роботу. І не було так, що ми не розглядали проекти рішення, які вони подають. От не подають. Адміністрація аж зараз проснулася подати документи і проекти рішення до обласної ради. Для прийняття рішення, і тоді депутати взяли вивчати це питання, аби казати таке, що складається враження. Ну вам нехай складається враження то, що адміністрація робить. І пишуть ці перспективні плани на коліна. Добре. А скажіть тоді... Супереч волі народу. І закон чітко написано. І якщо ми хочемо мати державу, давайте почнемо спочатку ми соблюдати закон, а потім претендувати, щоб і вимагати від інших. Якщо чітко в законі прописано спроможність, добровільність, давайте оце дотримуємо, а не збирати в кабінетах і писати перспективні плани і поставити до відома людям і заставляти їх так чи інакше голосувати. Тому депутати є представники народу. Слухайте, дайте я договорю. Депутати є представники народу, які повинні зустрітися з народом і почути їхню думку і тоді голосувати. У нас не було таке, що це винесли питання на сесії і ми не підтримували. За виняток прошлого разу, коли губернатор, голова обласної державної адміністрації каже, що не треба голосувати, а його заступники вимагають внести в порядку денного непідготовлене питання. Те, що він собі там писав на коліна у кабінеті. Ви можете це все писати. По-друге, голова адміністрації, які є безпосередньо у команді губернатора, знову ставить на голосування. Губернатор знову каже, я прошу перенести. Так це що? Хто? Депутати саботують? Чи це? Почекайте, там дивіться, яка була ситуація. Там однією із тих, хто заявляв про необхідність перенесення цього питання на наступний раз, на наступний раз. Голова обласної державної адміністрації. Був ряд депутатів, в тому числі... Ви чуєте мене, хто відповідає за подане... Чекайте, хто відповідає за подане проєкт рішення? Тому я вам кажу, тому там відбуваються шкурняки. Голова обласної адміністрації знає, що він несе відповідальність, він себе веде як справжній керівник. Там у нього обласної державної адміністрації, що хоче бурбаки разом з Гостюками рішати свої питання так, як вони хочуть. Так не буде, є депутати. І вони вирішують так, як хочеться народ. А які питання? Можете конкретно, що які питання бурбаки і Гостюки? Ви мені поясніть, для віщо губернатор каже не голосувати, а вони вимагають... Це питання, мабуть, доцільніше задати губернатору, а не мені. Я не можу відповісти за нього. Ну, бо тому що виклад, кажете, мені складається враження, що депутати... Іване Миколаївичу, я вас запитую, я хотів вашу думку поцікавити. А ну, слухайте, ви зразу вже, ви думаєте, що я не знаю, що ви це передасте бурбаку. Ну, то ж кажу вам так, зразу. Що передам? Ну, це в нашу розмову. Іване Миколаївичу, я працюю в газеті «Молодий Буковинець». Який стосунок я маю до бурбака? Ну, давайте... Якщо ви не знаєте, це я. Ви готові відповісти за свої слова? Слухайте, перестаньте це. Ви готові відповісти зараз за свої слова, які ви сказали. Я маю безпосередній стосунок до бурбака.
Ну не ви особисто. Ну так давайте тоді коректніше говорити. Ну я ж вам задав запитання, ви почали обурюватися на рівному місці. Ні, я просто ви розумієте, коли б ви, от коли ви кажете, що складається враження. Іване Миколаївичу, це моє право як журналіста задати запитання, а ваше право відповісти на нього або не відповісти. Але я би прошу просто ну, зберігатися десь трохи дистанцію етики. Тому що ну, я не маю наміру вас там розгнівати, чи я просто хочу знати правду. Ви розумієте, я достатньо, як кажуть, стримана людина. От, у тих питаннях, які я повинен, значить, які питання я біду. А коли стоїть питання в тому, що сьогодні така несправедливість, от просто така несправедливість, і грубо порушується закон, і ми стоїмо на захист цього закону, і хтось шукає звинувачувати депутатів, це не, ну знаєте, ну не по-людськи, не нормальний, хто би ми де не були. Я зрозумів. Скажіть, може, учора взяли, перекрутили все, що тільки можна було. Ну все перекрутили. При тому, що ми повідомили адміністрацію, при тому, що до мене вже рівно рік звертається район, весь район і купа голів прийти туди. Був відкритий доступ, я прийшов до дверей, і ще коли був, було такий момент, що нібито когось там не пускали, я не бачив, не пускали, сказав, нехай заходять люди, все відкрито. Ні, це робити так, щоб нібито хтось там не задоволений, тобто щось ховає і тому подібне. Не абсолютно. Ми завжди говорили адміністрації, будь ласка, подайте нам проекти рішення, і ми розглянемо на сесії. От подали з голосу, хочуть швидко, щоб депутати не розібралися і проголосували. Ну, дивіться, я стою теж на чолі цих як кажуть, процесами, і не можу теж, якщо що знаю, не проінформувати депутатів. Друге, я також, якщо для мене щось не зрозуміло, я також маю право виїхати туди на місце і особисто знайомитися з тою чи іншою ситуацією. Розумієте? Угу. І от ми, якщо з вами, от ми чесні, справедливі, захищаємо право. Ну, важливо, щоб це говорити правду і право, незважаючи ні на що. Тому що перед нами, є право, люди, Бог, правда. А якщо ми починаємо це робити, обов'язково вернеться нам так, що, ну, ви розумієте. Якщо це питання не буде ухвалене на сесії 28 вересня, чи... Я вважаю, що буде ухвалено все так, як буде ухвалено все так, як хочуть люди.